4 вересня 2004 року відбулося перше тренування християнського футбольного клубу «Надія». І ось непомітно пролетіло 10 років, і ми святкуємо свій перший ювілей. І в честь цього ювілею команда «Надія» провела турнір, присвячений 10-річчю нашому. І тільки що він закінчився. Улеглися пристрасті, заспокоїлися глядачі, відхекуються після запеклого матчу гравці, а ми беремо інтерв'ю у одного з героїв фінального матчу – Андрійка Бойко. Андрій, як настрій? Чудово. А чому він настільки чудовий? Тому що у вас такий гарний кубок в руках? Ви дуже скромний герой, Андрійко. Ви в цій фінальній грі забили 2 гола і другий гол взагалі забили головою, хоча ви найменше на полі. Скажіть, будь ласка, ви якось по-особливому готувалися до цієї гри? Так, у нас були дуже важкі тренування, духа велика була, ми старалися, перемогли. А скажіть, будь ласка, кого ви зі своєї команди хотіли б виділити ще? Ну, всі однакові. Це правильно, всі однакові. Андрійко, хочете привітати команду «Надія» прямо тут, в прямому ефірі? Що ви хочете побажати нашому клубу, на 10-річчя якого, до речі, ви не були? Я дуже радий, що ця команда існує. Я дуже радий, що вона є, що я в ній граю. Щоб вона завжди вигравала. Хорошо, дякую. Гарний настрій у всіх нас. Не виключаємося. Зараз ми покличемо наступного нашого героя. Дякую.